Я вирішив розпочати серію відеоблогів і перший з них присвятити одному з найбільш резонансних економічних законопроєктів року. Це «Купуй українське, плати українцям». В нього дуже багато прихильників, його підтримують всі українські виробники і суспільство. Чому? Тому що через нього ми з Олегом Ляшком і нашими співавторами хочемо зробити так, щоб наші з вами податки працювали на розвиток української економіки, створення робочих місць в Україні, тут сплачувались зарплати, пенсії і наповнювались бюджети. Але в нас є опоненти, які виступають проти. Давайте подивимось, до чого веде політика, яку вони пропонують. Долар буде по 50 гривень. Кожна гривня, заплачена за імпортний товар замість українського, це мінус в торгівельному балансі країни. У нас 10 років поспіль від'ємний зовнішньоторгівельний баланс. Минулого року ця дірка торгівельного балансу мінус 6 мільярдів доларів США. Вдумайтесь в цю цифру. Чим більше дефіцит торгівельного балансу, тим слабша гривня і тим більше ціни в крамницях. Ті, хто проти законопроекту «Купуй українське, плати українцям», за те, щоб бензин був по 50-55 гривень, а інфляція за 30%. Наша економіка імпортозалежна більш ніж наполовину. Падає гривня, інфляція росте. Імпортні енергоносії, газ, нафта, бензин, дизель здорожчують автоматично, як тільки поповзе курс в обмінках. Це потягне стрімке зростання всіх цін та комунальних тарифів в країні, які зав'язані на вартість енергоносіїв. Ті, хто проти «Купуй українське, плати українцям», насправді за нові борги перед Міжнародним валютним фондом та іншими кредиторами держави. Тільки відсоткові платежі за обслуговування державного боргу в 2018 році 130 мільярдів гривень. Це друга найбільша стаття видатків державного бюджету. Насправді це більше, ніж на медицину, більше, ніж на освіту і навіть більше, ніж на оборону. На кожного платника податків доходу на фізичних осіб приходиться 12 тисяч гривень на рік або 1000 гривень на місяць одних лише відсоткових платежів за державним боргом. Державний борг України вже зашкалив за 85% ВВП. При критичній межі 60%. Це означає, що якщо б його треба було віддати сьогодні, то кожен з 43 мільйонів українців від дитини до пенсіонера мав би віддати 1750 доларів США. Чи у кожного є ці кошти? Ті, хто проти «Купуй українське, плати українцям», насправді за 3 мільйони безробітних та українців заробітчан-мігрантів, які будуть вимушені їхати за кордон для того, щоб заробити копійчину собі на хліб. Сьогодні в Україні і так майже 2 мільйони безробітних і ще більше емігрантів. Купуючи за кордоном за наші з вами кошти платників податків іноземні товари, влада, по суті, дарує іншим країнам робочі місця і доходи їх громадянам. Немає замовлень для українських виробництв, значить немає роботи для українців, немає зарплат і пенсій, а значить люди вимушені емігрувати в інші країни і будувати їх економічний успіх. Ті, хто проти «Купуй українське, плати українцям», насправді за те, щоб платити десятки мільярдів з кишень українців іноземним корпораціям. Купівля за кордоном товарів кінцевого споживання. Це створення там робочих місць, це розвиток економік інших країн, це наповнення їх бюджетів. Це крадіжка економічної перспективи України. Адже ми можемо виробляти таку продукцію у себе вдома і ставати від того багатшими як нація. Кожна гривня, сплачена українському виробнику за українську продукцію, це одразу 7 копійок, які повертаються до бюджету, і 8 копійок, які йдуть на зарплату українцям. 15 копійок позитивного впливу на економіку тільки на першому колі. Це ще без врахування ефекту мультиплікатору.
Кожна гривня, заплачена за імпортну продукцію, по суті збільшує державний борг країни і вимагає ще 4% річних за обслуговування такого державного боргу. Тобто прийдеться сплачувати щороку 4 копійки за придбання отакого імпортного товару. Хто не хоче платити власному національному виробнику, той буде змушений платити іноземному кредитору. Тому не піддавайся на провокації. Купуй українське, плати українцям.